Аспарагус, або ж як його називають українці, холодок, ріс і в садибі батьків Владислава Бігуна в Городоцькому районі. Це був один кущ для букетів на урочисті події. Тепер подружжя вирощує 50 кущів спаржі, щоб їсти. Тут, у селі Завадинці, на батьківському вісці, подружжя Бігунів, з-поміж інших овочів і фруктів, вирощує спаржу або ж аспарагус. Раніше його вплітали в фату нареченим, додавали до букетів та тримали на квітниках задля естетики. І ніхто не здогадувався, що це їстівна рослина. Про те, що пагони аспарагусу можна їсти, першим в родині дізнався господар. У мене є підручники по садівництву, думайтеся, 1901 року. І там вона, спаржаця, вже є. Я колись собі подумав, бачите, буржуя можна було, а нам, значить, от таким простим селянам, ніби чомусь ні. На квітнику взяв. І так обережно, щоб не отруїтися, так я його готував, а потім обережно їв. Але до рота, а воно, ну, щось подібне до шампіньйонів. Дружина Владислава Бігуна Лідія розповідає, до того, що холодок можна їсти, поставилася спочатку з недовірою. Осторожно, звісно, попробувала, бо у кожного свій смак. Дивлюся, ну що, гриби, ну щось схоже. Пагони аспарагус пускає на початку травня. Відтоді родина бігунів щодня споживає спаржу. Весною завжди хочеться якоїсь салата, ранньої зелені. Це перший овоч, це овоч, який далеко обганяє редиску. Спаржу можна їсти всю і в будь-якому вигляді, каже господиня. Вона готує страви з молодих пагонів аспарагуса кожного разу інші. Зараз нарізає спаржу для зеленого борщу з кропивою. Її всю. І гілочки молоденькі. По крайній мірі, ми все їмо. Владислав Бігун каже, після вареного, тушкованого чи смаженого аспарагусу почувається добре. Я вже в своїм віці не так за смачним ганяюся, як за тим, що я поїв овоч і мені добре. Я його, ну, якби не чую в шлунку, немає якихось проблем. А з медичної точки зору, да я не медик. Я просто люблю бути здоровим. Кілограм пагонів спаржі в українських супермаркетах коштує 278 гривень. Владислав Бігун розповідає, рослина невибаглива і вирощувати її просто. Набрало енергії від сонця. Само росте 10 років на одному місці, а то більш дешево, просто, без ніякої хімії. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.